Три особливості Олега Ляшка. Зараз ви дізнаєтесь. Поїхали! Олег Ляшко – лідер радикальної партії, журналіст, громадський діяч і багато-багато-багато чого. Він може комусь подобатись, а може комусь не подобатись взагалі. В Верховній Раді 450 депутатів. Із них, коли ви чуєте прізвище Ляшко, ви одразу і конкретно знаєте, що це за людина. Як Олегу Ляшко вдалося здобути таку сильну популярність? Зараз ми розберемо три способи, як Олег Ляшко використовує своє ораторське мистецтво. Перший атрибут, який використовує Олег Ляшко, це вила. Коли ви бачите вила, коли ви бачите Ляшка, це нормально. Олег Ляшко, з вилами, айфонами, айпадом ви просто... І другий атрибут – він завжди одягає червону краватку. Червоний колір – він символізує динаміку, він символізує рух, активність. Атрибути психологічно на нас відіграють дуже важливу роль. Тут працює асоціативне мислення. Коли ви бачите вила, коли ви бачите червоний колір, у вас в голові виникає образ по асоціації. Наприклад, цей образ може бути повстання селян з вилами. Асоціативне мислення для Ляшка працює на 100%. Коли ви бачите якийсь певний образ, коли ви бачите якісь певні події, ваш мозок одразу підтягує результати, висновки або досвід з вашого життя. Тобто ви бачите вила, ви бачите червоний колір і ви розумієте, що зараз щось може відбутись. Другий момент, який використовує Олег Ляшко, він завжди говорить факти. Він не говорить якимись філософськими думками десь там далеко. Ні, конкретний, чіткий факт. Калюжа 2 гектари плеса, глибиною метрів 5, де водяться чорноморські чайки, де водиться червонокнижна риба, де водяться бобри і все інше. Оце озеро хочуть засипати, щоб збудувати там чергову висотку. Як в житті нам правильно говорити факти? Коли ми називаємо певний факт, ми одразу повинні підкріплювати його цифрами, прикметниками. Якщо це калюжа, якого вона кольору, якої глибини, як вона виглядає, що в ній відбувається? В наступному відео ви зараз побачите, як Олег Ляшко буде говорити один і той самий факт. Що? Будь ласка. А ваші офшори? Я можу піти зараз? Окей, це шоу Ляшка. Зараз? Щодо ваших офшорів. Зараз. Ваші офшори. Вас. Чому ви 6 років їх не декларуєте? Чому ви 6 років їх не декларуєте? У відео ви чітко бачите, що опонент хоче відійти від теми, але Олег Ляшко називає чітко один і той самий факт. Як це відбувається у нас в житті? Коли ми з людиною спілкуємось на якусь тему, і ви бачите, що людина якимось способом хоче відійти від цієї теми, просто не говорити про неї, ви чітко маєте розуміти, що в даний момент з вами буде відбуватися маніпуляція. Тобто, коли людина не хоче говорити на якусь тему, значить вона щось приховує. У наступному відео ви побачите дуже класний, дуже крутий прийом, який використовує також Ляшко, прийом гіперболізації. Тепер, щоб не давати відповідь, що вони вигадують? Вони розказують, що вони не можуть дати відповідь, бо суддя в відпустці. А якщо суддя буде місяць у відпустці, то виходить так, що наш народний депутат місяць не може бути зареєстрований через вас. А якщо в судді, не дай Бог, інфаркт, і вона в лікарню потрапила і 2 місяці там лежить, ми теж 2 місяці повинні чекати, і виборці, які голосували за нас. Ляшко бере факт, який відбувся, і виводить його на новий рівень, в нові обставини, для того, щоб люди, які його слухають, побачили, що в даному випадку цей факт нічого не значить, але якщо відбудеться щось більше, то цей факт буде критичний. Він робиться ще раз, і потім робиться ще раз, для того, щоб всі чітко зрозуміли, що зараз так, можливо, це не важливо, але якщо відбудеться якийсь інший момент, це буде критично для всіх. Можете також спробувати зробити цей прийом гіперболізації факту, коли щось комусь будете доводити. Також Ляшко використовує прийом 2 так. Він задає перше запитання, на яке ви 100% дасте відповідь «Так!». А друге запитання він задає вже свого характеру. І ви підсвідомо також відповідаєте йому знову «Так!» або просто погоджуєтеся з ним. Зараз відео Ляшко задає перше запитання, і ви чуєте від опонента «Так!». Тобто 162 вимітили, мінус 10, які залишились, ви зрізали 153. Ляшко задає друге запитання. І опонент просто схиляє голову в знак того, що він його підтримує. Да. Сволочі. Да. Сволочі, подонки, кончі. Третій факт, який потрібно знати про Ляшка. Він використовує жорсткі жести, жорстку подачу, агресію в своїй подачі. Подивіться відео зараз. Це офіцерські, ви не офіцерські, ви не офіцери, ви подонки. Подонки! І сволочі!
У відео Олег Ляшко використовує жест витягнутої руки і також показує пальцем. Чітко, коли на вас показують пальцем, це означає жест наказу, жест того, що вас хочуть покарати. Також зверніть увагу, коли Олег Ляшко говорить, він не стоїть рівно. Тобто я не стою рівно повністю, а центр своєї ваги тіла він зміщує трішки вперед. Це означає жест того, що він хоче саме донести людини. І зараз в даній розмові він домінує своєю думкою. Також Олег Ляшко вміє тримати дуже класно і чітко зоровий контакт. У даному відео, якому ми зараз будемо передивлятися, ви вже його бачите, між цими двома офіцерами стояв третій офіцер, якого я навіть не помітив. Але Ляшко перед цим дуже чітко дивився саме на нього і тримав зоровий контакт саме на нього. І ось в цьому моменті ви чітко бачите, що працівник поліції, він не зміг більше дивитися на Ляшка. Він просто відводив голову вбік. А зараз давайте узагальним. Олег Ляшко використовує дуже багато прийомів. Але три самих яскравих прийоми – це жести, атрибути і факти. У Олега Ляшка дуже сильне ораторське мистецтво. Але в якійсь певній дистанції часу піар-програма скрутилася, дала збій. І замість того, щоб стати сильним оратором, який буде вести народ, він став шоуменом. Точніше, не став ним, а так ми його сприймаємо, так ми його бачимо. Друзі, якщо вам подобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте також дзвіночок, щоб бачити нові випуски мого блогу. І якщо вам подобається даний формат відео, даний формат розбору різних особистостей, також пишіть про це в обговореннях. Кого би вам було цікаво, про що б я розібрав на наступний раз. А також дуже важливе перше враження, коли ви знайомитесь з кимось. Можете переглянути відео «4 емоції для класного, крутого та неперевершеного першого враження при знайомстві». Нажимайте на силку, вона буде в описі або зверху. Ви перейдете на іншу сторінку, там зможете залишити свій емейл і на емейл отримаєте відео. 4 емоції для неперевершеного першого враження. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!